Встаем. О, уровень, уровень. Да, рівний уровень, знаешь. Я вийшов на плато. Thank you.
Жопу грузи. От ти тут маєш сидіти, на цьому кінчику. Бо тому що буксує. Коли не буде буксувати, тоді підсунешся вперед. Блін, больно просто деколи було. Коли на цьому кінчику сидів. Я спочатку так постійно робив. Ага. Ну, мало так запускався, це просто капець. Так, звісно. Тому що це... коли забагато, тоді треба ближче допереду. Коли замало, треба дозаду. І то кожен раз регулюєш собі. Розумієш, чуєш, що буксує не їде, та відсунься від нього, погупайся на сраці. Побач, як він, типу, оп-оп-оп і пішов. Розумієш? І все. Видиш, по телевізору по-іншому виглядає. Приехал.